серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Слава Україні! Слава силам оборони України! Вітаю усіх глядачів 24-го каналу. Протягом цієї години ми поговоримо про ліквідацію російського генерала на аеродромі Бельбек, про втрати росіян на Херсонщині та Запоріжжі та про нову важливу виявлену ціль нашими партизанами у Криму. Також, як завжди, прошу вас долучатися до актуальних зборів 24-го каналу. QR-код ви бачите в себе на екранах, скануйте і разом допомагаємо нашим захисникам та захисницям. Мене звати Ольга Білан, і далі до головних та оперативних новин. Російський літак вчора, 1 лютого, впустив авіабомбу над тимчасово окупованим містом Зимогір'я в так званій ЛНР, повідомляє про це російський телеграм-канал «Астра». З посиланням на джерела, боєприпаси, ймовірно, ФАП-500 впав на вулиці Пархоменка, мешканців вулиці евакуювали. За словами співрозмовників видання, сьогодні буде проходити огляд і вивезення боєприпасу. Зазначається, що це не перший випадок, коли російські літаки кидають авіабомби. За підрахунками «Астра», тільки в Білгородській області російські військові впустили як мінімум 5 авіабомб ФАП-250. Видання повідомляє, що останній випадок стався 27 січня 2024 року. Одну авіабомбу ФАП-250 виявили в хуторі Постників Корчанського району Білгородської області, другу в селі Стрілецьке Білгородського району, і з району події евакуювали близько 150 жителів, що живуть в радіусі 500 метрів від місця падіння авіабомби в селі Стрілецьке. Ніхто не постраждав. І під час удару по військовому аеродрому Бельбек в тимчасово окупованому Севастополі ліквідовано російського генерала, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на російські пабліки. Російські інформаційні джерела повідомляють, що в результаті удару ліквідовано 10 російських військовослужбовців, у тому числі командир авіаційної ескадрилі генерал-лейтенант Олександр Татаренко. Повідомляється також, що 2 ракети вразили командний пункт 38-го винищувального авіаційного полку, ще одна ракета атакувала пункт зв'язку аеродрому. Також наголошується, що ЗСУ запустили крилаті ракети по несподіваних для росіян маршрутах. Більшість з них пройшли над водною поверхнею Чорного моря. Також під час атаки Сили оборони були уражені щонайменше 3 літаки ворога, а також особовий склад, про який ми вже попередньо зазначили. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат. Він зазначив, що найкраще підтвердження – це супутникові знімки, де можна щось розгледіти. Але ще краще підтвердження – це некрологи в російських пабліках, це те, що вони самі визнають і публікують інформацію про ураження. Щонайменше там було 3 літаки, потім особовий склад певний був знищений. Тим часом АТЕШ виявив майже цілу ескадрилю Су-30 в тимчасово окупованому Криму. За словами координаторів підпілля, Сакський аеродром є одним із стратегічно важливих об'єктів російських окупантів. Адже з нього відбувається більшість зльотів ворожих літаків, які атакують Україну. Українські партизани провели комплексну розвідку аеродрому Саки на території тимчасово окупованого півострову. Про це повідомили у партизанському русі, а теж в Телеграм. У повідомленні йдеться, що останнім часом наші агенти активно займаються розвідкою стратегічного аеродрому в Новофедорівці, більш відомим як Сакський аеродром. За словами координаторів підпілля, аеродром Саки є одним із стратегічно важливих об'єктів російських окупантів, бо з нього відбувається, як ми вже зазначили, більшість зльотів ворожих винищувачів, які здійснюють атаки. На аеродромі зафіксували близько 10 винищувачів Су-30, а Русі АТЕШ означають, що на момент розвідки агентам вдалося зафіксувати приблизно саме цих 10 винищувачів Су-30, які свідчать про важливість аеродрому як платформи для повітряних операцій. Крім того, зафіксували і місця розміщення засобів ППО та РЛС типу «Каста», що свідчить про високий рівень захисту противника. Партизани зазначили, що це лише мала частина усіх розвідданих, які отримали. Уся інформація передана Силам оборони України, тож чекаємо від них на позитивні новини, зазначили партизани. Нагадаю, що 6 січня командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук повідомляв, що українські військові знищили пункт управління росіян на території Криму. За інформацією Олещука, під ударом опинився якраз саме цей військовий аеродром Саки, розташований у Новофедорівці. І про удари по аеродрому повідомляли і у телеграм-каналі «Кримський вітер».
Українські військові успішно атакували російський катер «Івановець» морськими дронами «Магура» V-5. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, повідомляє саме «The War Zone». За його словами, морськими дронами керував підрозділ безпілотників 13-ї групи «ГУР». За словами Буданова, під час знищення російського катера було завдано 6 прямих влучань морськими безпілотниками в корпус корабля. Варто зазначити, що морський автономний охоронний безпілотний роботизований апарат «Магура» – це розроблений в Україні багатоцільовий безпілотний надводний корабель нового покоління. Він може виконувати різні абсолютно операції, зокрема спостереження, розвідка, патрулювання, пошуково-рятувальні роботи, протимінна боротьба, охорона морського флоту, бойові місії. Довжина безпілотника становить 5,5 метра, ширина майже 1,5 метра. Крейсерська швидкість заявлена на рівні 22 вузли, а максимальна – 42. Дальність пересування морського дрона приблизно становить 833 кілометри. Також він оснащений меш-радіо з повітряним ретранслятором або супутниковим зв'язком. Розвідка Великої Британії у своєму зведенні оцінила ситуацію з корупцією у російській армії, яка суттєво підриває її ефективність на полі бою. Про це у соцмережі X повідомило Міністерство оборони Британії. Як зазначається, після аналізу понад 1000 випадків військового хабарництва, незалежна російська газета «Верстка» публікувала статтю про корупцію в російській армії. Їхнє дослідження виявило схеми корупції та систему хабарів, які використовують російські військові військовослужбовці та їхні командири. Хабарі давали або вимагали за різні послуги, такі як відпустка, атестація з фізичної підготовки, військове звання, водійські права, уникнення дисциплінарних стягнень за користування смартфонами або за перебування в нетверезому стані. І після лютого 2022 року набір таких послуг було розширено шляхом включення довідок про поранення, нагород за участь у війні в Україні та уникнення відправки на бойове завдання. Верстка публікувала розцінки на ці послуги, які варіюються від 40 тисяч рублів, це понад 440 доларів, за відстрочку від відправки на фронт до 1 мільйона рублів за довідку про поранення. Британська розвідка наголошує, що корупція вже давно є проблемою в російських збройних силах і нагадує про журналіста Дмитрія Холодова, який розслідував військову корупцію ще в 90-х роках і був убитий в Москві у 94-му році. Тим часом військовий аналітик, старший лейтенант сухопутних військ армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін заявив, що у 22-му році під час боїв за острів Зміїний ЗСУ протистояли російським загарбникам, встановивши знаряддя на звичайні баржі. За його словами, про факт застосування барж для завдання ударів по Зміїному він знав ще в момент їх використання. Вкрай здивувався тоді і захопився українською кмітливістю і винахідливістю. Але, так як ця інформація була закритою, то не міг це наводити як приклад. Хоча часом це могло бути до місця, як зразок нестандартного, асиметричного і нелінійного підходу до ведення бойових дій. Як акцентує аналітик, щоб перемогти РФ, проти якої немає шансів у симетричному протистоянні, військові підходи України повинні бути постійно саме такими несподіваними для противника. Зокрема, ЗСУ доводиться бути в нескінченному пошуку нестандартних рішень, які не прописані в книжках з військового ремесла. І так, ідея з баржами була низовою ініціативою. Це до того, що потрібно прислухатися до молодих і пасіонарних. Ну, і найголовніше, важливість ініціативи з баржами не в тому, було це ефективно чи ні. Головне в тому, що це дало поштовх до подальшої постійної обробки окупантів на Зміїному за допомогою української артилерії, авіації тощо. Варто акцентувати увагу на тому, що острів Зміїний – це один із найважливіших стратегічних об'єктів акваторії Чорного моря. Російські військові його окупували у лютому 22-го року, звільнити його вдалося 30 червня 22-го року. На цьому острові загарбники намагалися, зокрема, облаштувати комплекс прикриття свого флоту, що став вразливим після потоплення крейсера «Москва». Пізніше російська армія неодноразово атакувала Зміїний, зокрема, за допомогою тактичної авіації, скидаючи фугасні бомби. У грудні 23-го року Збройні сили України в районі острова збили російський бомбардувальник Су-24. За даними ВМС ЗСУ, літак там дистанційно мінував шляхи цивільного судноплавства, скидав донні міни. Робилося це в напрямку зернового коридору, роботу якого РФ весь час прагне
зірвати. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний представив всеохоплюючу стратегію, спрямовану на те, щоб перехопити ініціативу на всьому театрі бойових дій в Україні і утримати її, аби сприяти українським перемогам на полі бою попри чисельну перевагу Росії в живій силі і матеріально-технічних засобах. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. В Американському інституті зазначили, що стратегія Залужного має на меті компенсувати існуючі виклики для України і досягти переваги над російськими військовими за рахунок широкомасштабних технологічних інновацій та адаптації. У колонці щодо сучасного дизайну військових операцій у російсько-українській війні в боротьбі за ініціативу Залужний стверджував, що вимоги до будь-якої війни є унікальними і що вони диктують унікальну стратегію перемоги. Головнокомандувач ЗСУ визначив вирішальні умови для проведення успішних операцій, до яких входять досягнення абсолютної переваги в повітрі, особливо на висотах, які забезпечують ефективне ураження, розвідку, спостереження та логістику, позбавлення противника можливостей будь-яких вести наступальні або оборонні дії, підвищення мобільності своїх військ та повне обмеження мобільності військ противника, безпечний вихід на визначені рубежі, взяття під контроль важливих районів місцевості і позбавлення противника можливостей відновлювати втрачене положення та нарощувати зусилля. Аналітики вважають, що вирішальні умови, які виділив Залужний, фактично дадуть українським військам ініціативу на полі бою і створюють умови для проведення значущих в оперативному плані оборонних і наступальних операцій. Також головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний наголосив на частковій монополізації оборонної промисловості та недосконалості законодавства, які призводять до проблем із виробництвом зброї в Україні. Про це головнокомандувач ЗСУ зазначив у колонці для CNN. Запаси ракет, перехоплювачів ППО та боєприпасів для артилерії у наших партнерів вичерпуються через інтенсивність бойових дій в Україні, а також через глобальний дефіцит паливних зарядів. Росія, беручи до уваги те, як події на Близькому Сході відволікають міжнародну увагу, може спробувати спровокувати подальші конфлікти в інших регіонах. Як зазначив Валерій Залужний, слабкість режиму міжнародних санкцій означає, що Росія у партнерстві з деякими іншими все ще здатна розгортати свій військово-промисловий комплекс для ведення війни на виснаження проти нас. Ми залишаємося обмеженими недосконалістю нормативно-правової бази в нашій країні, а також частковою монополізацією оборонної промисловості. Це призводить до вузьких місць у виробництві, наприклад, боєприпасів, що ще більше поглиблює залежність України від союзників у питаннях постачання. І додам оперативну інформацію щодо ворожих обстрілів. Внаслідок ворожого авіаудару по центру Херсона постраждали двоє людей, пошкоджено кілька житлових будівель. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, оприлюднивши дані. Зазначу, процитую, окупанти вкрили вогнем житлову забудову у центральній частині міста, частково зруйновано триповерховий будинок, а також пошкоджено довколишні оселі. За його даними, наразі відомо про двох постраждалих. 73-річну жінку доставили до лікарні з вибуховою травмою, контузією та пораненням ноги. Ще один потерпілий – це 17-річний хлопець, його теж госпіталізували. За інформацією Офісу генерального прокурора, в день 2 лютого військові РФ атакували місто Херсон та Бориславський район області. Попередньо по Херсону авіаудар завдано з Су-34. Дані уточнюються, на місці працюють відповідні служби. Далі до прямого ефіру можемо долучити нашого першого гостя Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії. Пане Роман, я вас рада бачити. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Пане Романе, а теж партизанський рух виявив майже цілу ескадрилю Су-30 в тимчасово окупованому Криму. Сакський аеродром, по суті, є одним із стратегічно важливих об'єктів для російських окупантів, адже з нього відбувається більшість зльотів ворожих літаків, які і атакують нашу країну. Пане Романе, наскільки цей об'єкт, зважаючи на ті відкриті доступні дані, все ж таки захищений? І що за авіаційний полк там розташований? В Криму 5 серйозних аеродромів, на яких базується російська авіація. 5. Більбек, основний Більбек, і от Саки. Там расположена авіація, морська авіація Росії, то есть ВМФ.
Черноморского флота, она выполняет задачи как раз вот именно под сопровождение, контроль и некоторые боевые действия в условиях как раз именно в общем контексте выполнения боевых задач Черноморского флота. Вот как раз эти самолеты, которые находятся в САКах, они ставят мины, донные мины в районе того же острова Змеиный. Вот мы недавно несколько самолетов там положили. Вот это оттуда взлетают и выполняют задачи именно как морская авиация. Уничтожение этого аэродрома, мы им уже занимались несколько раз. Первый раз был нанесен серьезный удар по этому аэродрому. Еще в 22-м году, летом 22-го года, тремя ракетами было выведено из строя и уничтожена эскадрилья самолетов российских. До 12 самолетов тогда было повреждено. И после этого, в принципе, каждый год с определенной периодичностью на САКский аэродром заходят наши средства поражения. Вот сейчас, скорее всего, следующий за Бельбеком может быть в том числе и аэродром в САКах. Он серьезно прикрыт. Там дело в том, что рядом с аэродромом в Новофедоровке находятся еще склады боеприпасов именно Черноморского морского флота, то есть и авиационные компоненты в том числе, потому весь этот комплекс российской ПВО прикрыт. Но у нас уже мы подобрали некоторые механизмы для его вскрытия. Я думаю, раз уже АТЭШ засветил нахождение там как минимум эскадрильи в истребители многофункциональные Су-30 и таким относятся, то, я думаю, наша уже разведка после доразведки, после корректировки некоторых позиций даст команду на выполнение бойової задачі по САКському аеродрому. Пане Романе, будемо очікувати приємних новин. І оскільки ви згадали саме Бельбек, також варто про нього поговорити. Під час удару нещодавного по цьому військовому аеродрому в окупованому Севастополі ліквідовано російського генерала. Повідомляє про це телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на певні російські пабліки і російські інформаційні джерела. Повідомляють, що в результаті удару було ліквідовано 10 російських військовослужбовців. Як така втрата в такій кількості відобразиться на роботі авіації Російської Федерації, адже окрім цих 10 військовослужбовців, мова йде саме про командира авіаційної ескадрилі генерала-лейтенанта, який є вагомою ціллю і став цією ціллю. Ну, это круто по поводу того, что генерал-лейтенант, командир эскадрильи. У нас в свое время майорами, вот я был командиром эскадрильи, майором. Ну, у нас учебная эскадрилья подполковника дали. А вообще это такая майорская должность, майор-подполковник. А там целый генерал-лейтенант. То есть, по большому счету, россияне уже либо слишком ценят своих КМСок и добавляют им звездочек, либо уже поднимают с мест хранения древних генералов и ставят их выполнять задачи командиров эскадрильи. 12 самолетов в эскадрилье, ну, примерно 12-18, в зависимости от количества звеньев, в каждом звене по 4 самолета. То есть это для генерала слишком малая задача. А раз россияне это ставят, значит, там какие-то проблемы есть. Это как минимум. А уничтожение Бельбека, ну, так же самое, как вот мы говорили про САКи. Бельбек – это один из основных аэродромов, которые используются россиянами в Крыму именно для авиационной поддержки. Там базируются несколько видов самолетов, в том числе и Су-34, Су-30, Су-34, иногда Су-35 появляются в зависимости от задачи. И вот удар по Бельбеку вывел из строя как минимум 3 самолета Су-30 и Су-34, уничтожил КМС-ку вместе с летным техническим составом и повредил там как минимум 5 было попаданий, значит, 5 ракет зашло точно. Повредил аэродромно-техническое оборудование этого аэродрома. В ближайшее время аэродром функционировать не будет. Но для того, чтобы полностью вывести аэродром из строя, это, конечно, надо авиационный налет. То есть туда не ракеты должны заходить, туда должна зайти авиация, бомбардировщики. Но это еще такая дальняя перспектива. Для того, чтобы вскрыть полосу, надо ее разбомбить авиационными бомбами, в основном бетонобойными. Но для этого надо заход, допустим, тех же Су-34 с полной боевой нагрузкой и разгрузиться на полосу. Это перспектива не ближняя, но тем не менее выполнимая. После завоевания превосходства в воздухе, то, что сейчас происходит
в районе Крыма. Мы завоевываем производство, мы уничтожаем ПВО противника. Мы в последнее время есть эти сведения о том, что бьем по радиолокаторам противника, зенитно-ракетным комплексам, в том числе уничтожаем авиационную компоненту. Аэродромы, аэродромы, техническое оборудование, технический персонал и включая, естественно, сами самолеты. Пане Романе, технічне обладнання, я так розумію, що це йдеться і про пункт зв'язку аеродрому, і про сам командний пункт винищувального авіаційного полку. До речі, під час цієї атаки було все це пошкоджено, знищено. Як взагалі працює пункт зв'язку на аеродромах і його втрата, які понесе також наслідки за собою? Звісно, зв'язок, ми здогадуємося, про що це може йти мова, але глобальніше, якщо поговорити. Ну, это командно-диспетчерские пункты, так называемые, через которые идет связь, и общий контроль воздушного движения, воздушной обстановки, выполнение боевых задач, то есть выведение из строя пункта связи на несколько, как минимум на несколько часов выключает авиационную компоненту по этому направлению. Восстановление происходит несколько часов, там, по большому счету у них есть передвижные командные пункты, так называемые, которые включают, но это надо развернуть, запустить, то есть там целый процесс вклиниться в работу, особенно когда идет уничтожение личного состава, который сопровождает командный пункт, ну или узел связи, то очень сложно быстро заменить. Потому можно сказать, мы пробиваем брешь на определенное, правда, время, пробиваем брешь в управлении воздушным движением, контроле воздушного пространства и в бойовому применении, по крайней мере, с применением авиаційних средств положений. Пане Романе, також зазначається, що ЗСУ запустили ракети по таких несподіваних для росіян маршрутах. Більшість з них пройшли над водною поверхнею Чорного моря. Виходячи з цього, ми так само, виходить, підбираємо різну тактику запуску ракет, так само, як і росіяни в свою чергу запускають шахеди різними маршрутами, так само, як росіяни запускають ракети різними маршрутами. Ну, мы точно креативим, то есть надо подходить. Каждый удар должен не похож быть на предыдущий, потому что к предыдущему удару противник готовится. Так россияне, так действуют любые армии мира, особенно штабы, которые проектируют некоторые и планируют некоторые удары. Потому каждый удар неповторим, можно так сказать, потому что и креативный подход, особенно когда у вас есть такие механизмы, когда нам передают ракеты, ракеты они довольно-таки многофункциональные, как можно сказать, швейцарский нож. Когда вам надо какая-то функция, вы ее достаете, выполняете эту задачу. Вот и ракеты в том числе у нас вот такие нам передают, такая же ракета, если вдруг получится, нам передадут «Таурус», такая же многофункциональная ракета. То есть это такой спектр модификации ракетной техники, которым можно креативить и вот выполнять боевые задачи. Часть ракет, естественно, идет, можно сказать, на убой, беря на себя определенные функции по отвлечению ПВО противника. Часть ракет идет с задачей постановки помех. Есть ракеты EDM-160, которые мы используем в паре с ракетами ударными, скалпами и Storm Shadow, которые создают помехи, которые также бывают берут на себя удар ПВО противника, но выполняют задачу безопасного прохода ударных, уже ударных ракет, они уже выполняют свою задачу. Вот то, что мы видим, это как раз вот такой креативный подход с большим положительным эффектом. Пане Романе, ви дуже влучно використали фразу «креативний підхід», тому що далі хочу з вами поговорити якраз таки про острів Зміїний, що під час боїв за цей острів ЗСУ протистояли російським загарбникам, встановивши знаряддя на звичайні баржі. Я попрошу редакторів, якщо є можливість, продемонструвати, як це виглядало. Наскільки взагалі ефективне використання таких барж і як такий військовий підхід ви оцінюєте? Дело в том, что большинство наших ракет разного уровня, зенитно-ракетных комплексов. Вот, допустим, у нас С-300 с дальностью 75 километров. Вот надо, что надо сделать для того, чтобы увеличить дальность ракеты? Подтянуть пусковую установку к месту удара. И вот механизм используется в том числе и в качестве и с баржами в том числе. Есть там определенные, ну, определенные проблемы с передвижением. Все-таки баржи должны
идти по Тихому морю, ну, то есть без волнений есть эти моменты, но, тем не менее, они решаются. Мы видели выполнение боевой задачи. Это касается и зенитно-ракетных комплексов, это же касается и береговых ракетных комплексов. БРК, наш «Нептун» — это, в принципе, пусковая установка, примерно такая, как и у ЗРК С-300. То есть такие же 4 тубуса, их также надо, вот, как мы сейчас видели, также надо выводить и добавлять, допустим, определенное количество километров к боевому радиусу. Мы это можем в том числе и на баржах. Вот это креативный подход, все правильно. Вот именно так оно и выполняется, так и воюем. Пане Романе, я процитую командира батареї майора Івана Іжицького. Він сказав, що задум був у тому, щоб взагалі перевірити, чи сенс є стріляти з такого, із установки, і таким способом, тому що острів досить маленький, і потрапити по ньому складно, як 5 копійок він порівнює з такими. У результаті з 16 снарядів 11 пролетіли островом, зрозуміли, що сенс стріляти є. Пане Романе, про ракети, які запускають росіяни. Росія під час обстрілів України збільшила використання ракет, які летять по балістичній траєкторії. Про це повідомив сьогодні речне командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Чому? Через те, що ворог розуміє, що в нас не так багато засобів, які можуть збивати саме такі ракети, які летять по даній траєкторії, чи причина в чомусь іншому? Ну, перше, вони перейшли на роботу, якщо можна так сказати, вблиз лінії фронту. Тобто для балістичної ракети у них дальність, ну, а в основному кількість балістичних ракет російських – це «Іскандер-М», дальність 500 кілометрів. Тобто от где-то на глибину фронту в 300 кілометрів, якщо вони стоять там за 200 кілометрів, за 100 кілометрів, за 400 кілометрів, за лінію бойового соприкосновення, либо за лінію границі, они могут заходить, их интересует сейчас именно эта полоса, то есть линия границы, линия фронта. Пытаются они сейчас продавить наш фронт, особенно на восточном направлении, и потому большая часть сейчас ракет как раз используется в прифронтовой зоне, если можно так сказать, там о 300 километрах. Даже беспилотники, которые россияне сейчас используют, те же «Шахеды», часть из них, чуть ли не половина, идет как раз в прифронтовую зону. То есть они пытаются уничтожить добраться до наших складов топлива, до наших складов боеприпасов, до мест расположения личного состава, техники. Ну, то есть в ближнем, если можно так говорить, в ближнем бое ракетного исполнения. Ну, естественно, понимая, что патриоты вдоль линии фронта не расположишь, они это прекрасно знают, потому используют как раз баллистику. Смысла нет у них, ну, есть определенная военная целесообразность выполнения боевой задачи. Нет смысла баллистикой бить по Киеву, понимая, что там стоит «Патриот», и вся баллистика будет уничтожена. Вот они пытаются использование КПД своих ракет увеличить, потому работают вот в таком ближнем к фронту полосе. Но это не значит, что они не будут работать, если им нужно, то есть работать и на более глубокие дистанции. У них есть кинжалы, это тот же «Искандер», только воздушного пуска. Здесь дальность под 2000 километров практически в любую точку по аэробаллистической траектории, а нисходящая часть траектории, она баллистическая у этой ракеты. То есть тот же «Искандер», только с дальностью по 2000 километров, они могут нанести в любой момент удар, потому как только идет сигнал тревоги, особенно если это касается взлета МиГ-31, то во всей стране надо принимать меры предосторожности. Пане Романе, про збиття. Сьогодні бачила результати опитування «Ібріс», називаються вони, і майже 2/3 громадян Польщі вважають, що їхня країна має розпочати переговори з Україною і НАТО про збиття російських ракет, які летять у напрямку Польщі у прикордонних регіонах України. Чи можемо ми в майбутньому розраховувати на забезпечення протиповітряної оборони прикордонної території України з боку країн НАТО? Наскільки це взагалі можливо? Ну, якщо патріоти стоять на території України, СМПТІ, Насамсы, Айрис-Ті, это все европейские, американские машины, которые выполняют эти задачи. Так неважно, где они стоят, они на территории
Украины стоят и будут сбивать ракеты, или на территории Польши, в конце концов, это работа этими ракетами. Потому я думаю, это уже запоздалое решение. С него надо было начинать полякам участвовать в обороне по Польше еще 2 года назад. Может быть, тогда и Х-55, которая в свое время прошла в 22-м году, дальше, чем середина Польши в сторону Германии, упала, правда, за счет использования топлива. И поляки были бы живы. 2 поляка, царство им небесное, погибли из-за россиян, как раз из-за ракеты. То есть этот подход надо сразу было включать, причем не только Польше. Это надо делать Польше, странам Балтии, это надо делать Румынии, Молдавии, Словакии, Венгрии. То есть это надо подключать все страны, которые более-менее могут доставать, по крайней мере, до нашей территории. Это, во-первых, обезопасит страны НАТО, с нами граничащие, от таких ударов и поможет и нам в том числе. Мы тогда часть комплексов снимем с западной границы, перебросим их ближе к центру. Дело в том, что комплекс, допустим, тот же «Патриот», он может километров за 100 на западе нашей страны, где-то 100-километровую зону взять под свой контроль. Польские «Патриоты» это могут сделать, если их развернуть, допустим, на границе. И нам помогут, и себя обезопасить. Пане Романе, я вам дякую за конструктивну бесіду, професійну, як завжди цікаву. Нагадую, що Роман Світан, військовий експерт, льотчик, інструктор, полковник запасу української армії, був на прямому зв'язку. Далі про втрати росіян на Херсонщині та Запоріжжі. Втрати дуже високі. В середньому кожна штурмова група ворога втрачає близько 70% особового складу під час боєзіткнень із силами оборони. Про це в ефірі телемарафону зазначила керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Насправді, вздовж усієї лінії фронту постійно відбуваються ротації російських військ, тому що ті втрати, яких ворог зазнає, змушують міняти та кількісний, і якісний склад особового складу військ, тому що в них дуже складна комунікація між підрозділами, дуже складна комунікація всередині підрозділів, і морально-психологічний занепад загального духу окупаційних військ дуже очевидний. Адже, як зазначає Гуменюк, вони обізнані про особливість проведення бойових дій, зокрема на Придніпровському напрямку, як вони його називають. Це обов'язкова участь у штурмових діях, з яких повернення завжди під питанням. Середній показник для кожної штурмової групи – це мінус 70% кожного такого підрозділу, який брав участь у штурмі. Про втрати ворога на сході нашої країни не тільки поговоримо із наступним гостем, долучаємо речника Національної гвардії України Руслан Музичук з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, я вас вітаю. Рада бачити. Слава Україні. Героям слава, добрий вечір. Пане Руслане, розпочнемо ми з вами із ситуації на Лиманському та Куп'янському напрямках. Які зміни за останні тиждень, за останні дні? Будь ласка, розповідайте. Протягом цього тижня в цілому характер дій, який застосовує тут ворог, він сильно не помінявся. Тобто більшість штурмів ворога спрямована саме на Куп'янському напрямку. Ми бачимо те, що ворог тут також постійно застосовує великий спектр своїх вогневих засобів, починаючи від авіаційних ударів. Наші бійці неодноразово говорять про велику кількість, зокрема, артилерійських ударів, які ворог застосовує для того, аби і зруйнувати наші позиції, і підготувати собі, скажімо так, умови для подальшого штурму, для подальшого просування, в тому числі з використанням бронетехніки. І за останній час також суттєво збільшилося і застосування ворогом різних типів безпілотників, це починаючи від FPV-дронів і закінчуючи дронами, які несуть бойове навантаження і, ну, звичайно, аеророзвідку, яку в цьому, скажімо, на цій лінії ворог, по суті, проводить в режимі онлайн. Але з нашого боку також наші гвардійці і сили оборони, які виконують задачі на цих напрямках, вони також ефективно застосовують ці технології. І ми бачимо, незважаючи на велику чисельність сили засобів, на велику кількість штурмів, які тривають тут вже тривалий час. Зокрема, на Куп'янському напрямку активізація – це з жовтня минулого року. І те, що вдається утримувати таку велику інтенсивність ворога, і відносно лінія фронту, вона досить, скажімо так,
динамічна, але наші сили вдається отримувати ці всі штурми. Це велика заслуга і велика робота, розуміння тих командирів і бійців, які, зокрема, виконують задачі на цьому напрямку вже тривалий час, розуміють характер місцевості, характер дій ворога, розуміють в цілому, з яких місць, на яких напрямках ворог може концентрувати свої зусилля. Пане Руслане, також окупанти Російської Федерації намагаються рухатися в напрямку села Табаївка на Харківщині сьогодні. І речник ОСУ в Хортиця Ілля Євлач повідомляв, що село Табаївка на Харківщині не знаходиться під контролем окупантів. Там ведуться важкі бої і артилерійські дуелі. Якщо говорити в цілому про важливість цього населеного пункту в стратегічному контексті для окупантів, яка їх найголовніша ціль, пріоритет? Ми бачимо те, що перше, що треба розуміти, що взагалі якісь заяви, в тому числі з боку країни-агресора, відповідні інформаційна пропагандистська робота, яка робиться ворогом, вона присутня і відносно цього населеного пункту. Треба розуміти, що це і населений пункт, він знаходиться в такій зоні, де бої тривають вже досить тривалий час. Селище саме невеличке і воно зруйноване. І, відповідно, заяви ворога, які він періодично там озвучує про те, що воно там взято, не взято. Тому що, взагалі, для їхньої роботи притаманна така риторика про те, що взяті якісь населені пункти і так далі. Разом з тим, наші сили оборони, відповідно, ми бачили якісь заяви з нашого боку і, взагалі, треба розуміти, що невеликий населений пункт, де тривають бої, він знаходиться в досить низинній місцевості. Решта позицій сил оборони, які прилягають, скажімо так, до цього населеного пункту, вони знаходяться трохи в зручніших умовах. Бої за цей населений пункт, вони тривають. І що стосується взагалі околиць Табаївки і самого села, то, звичайно, його досить важко, скажімо так, і вести за нього бої, закріплюватись і утримувати. Це ворог відчуває і, звичайно, що мета, з якою ворог пробує тиснути, зокрема, в цьому напрямку і надалі, це вихід до залізничної станції, скажімо так, в сторону Куп'янськ-Вузловий. Тобто, вже тривала ця кампанія ворога наступальна на цьому напрямку, вона, скажімо так, певною мірою спрямована саме на це, тому що ми бачили, як ворог навіть під час окупації цієї території використовував залізницю для своєї логістики. Так само ворог застосовує залізницю майже по всіх напрямках, скажімо так, по окупованих територіях для переміщення своєї техніки, боєприпасів і так далі. Тому разом із тиском на певних інших напрямках відбувається, ми бачимо, і боротьба за шляхи підвезення, за, в тому числі залізниці, і за потенційно вигідні географічні позиції. Пане Руслане, якою є нині ситуація поблизу міста Бахмут та Авдіївка? Об'єднаю ці два запитання. Одне, тому що і там так само точаться жорсткі бої, і окупанти намагаються проникнути, зокрема, в саме місто Авдіївка. На околицях Бахмута так само ситуація непроста. Будь ласка. Ми бачимо, що з усіх кількості, скажімо так, боєзіткнень, 63 протягом минулої доби половина відбулася, це саме Авдіївський і Мар'їнський напрямок. Це, по суті, відповідь, яка інтенсивність ворога на цьому напрямку. Звичайно, тривають штурми. Ворог тут застосовує досить, скажімо так, часто саме групи піхоти, які намагаються проникнути в сторону наших позицій. Дуже велика активність дронів і з боку ворога, але також з боку наших захисників, з наших сил, які ефективно нищать навіть групи піхоти на етапі їх висування. Що стосується Бахмутського напрямку, також ми бачимо, що тут ворог застосовує і артилерію, і тут наносяться авіаційні удари. Звичайно, позиції ворога, які він намагається відбити чи зайняти, вони зруйновані. І в цій місцевості також, де виконують задачі наші сили оборони, вони розуміють також, в яких умовах, на яких ділянках ворог може спрямовувати свої потенційні зусилля. Можу в цілому сказати, що навіть протягом цієї доби наші сили оборони досить успішно відбивали
наступи на Бахмутському напрямку, і наша бригада, і інші підрозділи, які виконують задачі на цьому напрямку, нанесли ураження. Зокрема, було знищено дві спроби штурму і знищено один склад з боєкомплектом. Пане Руслане, і ще детальніше про Авдіївський напрямок. З посиланням на розвідку Британії, російські війська намагаються обійти українські укріплення, проникаючи на околиця міста через службові тунелі. Про це не тільки розвідка Британії повідомляла. І цей метод проникнення, як зазначається, використовують окупанти ще з жовтня 23-го року. Якщо можна говорити, чи дійсно такими методами росіянам вдається проникати в тил наших українських військових, наскільки такі методи небезпечними станом на зараз є для наших українських захисників? Ми бачили певні відео, оприлюднені, скажімо так, в мережі інтернет і таке інше. Я можу сказати те, що стосується підрозділів, зокрема підрозділів спеціального призначення Національної гвардії, які виконують задачі, наші загони штурмові «Омега» на цій ділянці. Їх робота в тому числі спрямована на, скажімо так, виявлення потенційних диверсійно-розвідувальних груп. Тобто це мається на увазі, коли група піхоти невелика намагається зайти, чи, скажімо так, з флангу, чи приховано пройти ближче до позиції, чи зайти в місто. І ця робота досить ефективна. Також з цією метою використовуються наші ударно-штурмові дії, використовуються снайпери. Дуже велика робота в цьому – це, звичайно, аеророзвідка. Застосування в нічний час, особливо це тепловізорів. Тобто з боку сил оборони, з боку підрозділів, які там виконують задачі гвардійці, спецпризначенці, робиться та робота, щоб потенційно таких, скажімо, диверсійних груп і спроби певне обходу наших позицій мінімізувати або взагалі знищити. Пане Руслане, і на завершення, аби поставити крапку, на початку місяця Національна гвардія України отримала від Королівства Нідерланди вже 8 сучасних польових госпіталів. Чим оснащені ці госпіталі, чим вони забезпечені? Будь ласка. Ми дуже вдячні завжди всім партнерам, волонтерам, які надають допомогу для наших сил оборони. І такі госпіталі, які, зокрема, від Нідерландів ми отримали, вони дають змогу рятувати життя. І не лише військових, а й цивільних, тому що можуть бути розгорнуті близько до лінії фронту. Це перше. І друге, оснащення, які вони мають, воно дозволяє надавати необхідну медичну допомогу, по суті, використовувати подекуди цей госпіталь, скажімо так, як стабілізаційний пункт. Він оснащений, починаючи від ліжок і систем опалення, систем водопостачання, які можуть туди заводитися, і закінчуючи певними базовими наборами медичних засобів, медичного устаткування. І під час того, як персонал, який допомагав розгортати, зокрема, ці госпіталі від сторони Нідерландів, є попередні домовленості про те, що в подальшому вони будуть допомагати, скажімо так, експлуатувати ці госпіталі і надавати необхідні медичні засоби для того, аби ми їх використовували, скажімо так, допомагати нам посилювати саме цю медичну складову. Пане Руслане, я вам дякую за те, що ви роз'яснили ситуацію, якою є вона на полі бою. Про допомогу ми частково згадали. Нагадаю, що речник Національної гвардії України Руслан Музичук був на прямому зв'язку. На годиннику вже 18:02. Я кажу вам до зустрічі в наступній годині. Більше тем для обговорення, тому дочекайтеся. І буде більше обговорень, зокрема, з гостями. Будемо говорити про російських агентів на території Європи, наскільки часто вдається їх виявляти і чому все ж таки ще агентурна мережа на території Європейського Союзу вона існує. Побачимось.